Отже, 9:01 ранку ми починаємо інформаційний марафон П'ятого каналу з новин, а вони на цю годину такі. Операція з порятунку захисників Маріуполя розпочалася. 53 тяжко поранених бійців евакуювали з медкомбінату «Азовсталь». Їм надають необхідну медичну допомогу. Про це напередодні повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Наших бійців вивезли до медзакладу тимчасово окупованого Новоазовська. Крім того, ще 201 з військових евакуювали через гуманітарний коридор в окуповану Оленівку. Їх планують повернути на підконтрольні Україні території за процедурою обміну. Операцію спільно проводять Збройні сили, Нацгвардія, Спецслужба України, прикордонники та розвідка. Володимир Зеленський у нічному зверненні до українців зазначив, що процес порятунку захисників Маріуполя став можливий також завдяки переговорній групі Міжнародному комітету Червоного Хреста й ООН. Президент також відзначив, українські герої потрібні Україні живими. Тож робота над тим, щоб повернути їх додому, ще триває. Для найшвидшого повернення українських героїв буде здійснено процедуру обміну. Стосовно захисників, які досі залишаються на території Азовсталі, зусиллями нашої держави проводяться усі необхідні заходи з порятунку. Всі поставлені командуванням завдання оборонці Маріуполя виконали у повному обсязі. На жаль, ми не маємо можливості деблокувати Азовсталь військовим шляхом. Найважливіше спільне завдання всієї України та всього світу – зберегти життя оборонців Маріуполя. Українські герої потрібні Україні живими. Це наш принцип. Думаю, що ці слова зрозуміє кожна адекватна людина. Операція з порятунку оборонців Маріуполя розпочата нашими військовими розвідниками. Щоб повернути хлопців додому, робота продовжується, і ця робота потребує делікатності і часу. Зберігаємо максимально дипломатичну активність і на інших напрямках в інтересах України. Напередодні операції у Маріуполі командир полку «Азов» Денис Прокопенко заявив, що хоче зберегти життя підлеглим та сподівається на підтримку українського народу. І наголосив, захисники Маріуполя виконали наказ вищого військового командування і попри всі труднощі 82 дні відтягували сили противника на себе. Таким чином вони дали змогу українській армії перегрупуватися, підготувати більше особового складу та отримати озброєння від країн-партнерів. Управління підрозділами завжди є ризик. На війні немає повністю безпечних планів та операцій. Ти завжди ризикуєш. Головне усвідомити, чи прораховані всі ризики, чи пропрацьований план Б, чи віддався ти повністю цьому плану, який повинен поєднувати в собі виконання поставленої задачі та максимальне збереження життя та здоров'я особового складу. Можливо, саме тому війна – це мистецтво, а не наука, коли ти виконав поставлену задачу та зберіг максимальну кількість особового складу. Це і є вища планка управління військами. Тим більше, коли твоє рішення затверджено вищим військовим керівництвом. Слава Україні!